не воняло. Я вас нікого не знаю. Я знаю ту Корусіна. Давно і давно, і давно. А ми вас теж не знаємо. Ну, підожіть. Ну, я ж вам не перебував. Я б до вас би не прийшов. Ну, до мене, дивіться, зачитую, що було. Голові Народної ради міста Полтави Дащенко. Звернення. Шановний Володимир Борисович, я повністю зачитую. До вас звертаються представники громади Ленінського району, міста Полтави, вулиць Панянка, Верховинці, Правди, Нарімановська, Ломаний 38-38-8А. З приводу реконструкції газової заправки за адресою місто Полтава, вулиця Панянка, 19. 27 серпня цього року у нас у залі засідань Ленінської районної ради пройшли громадські слухання з приводу проведення робіт по реконструкції існуючої газової заправки за адресою вулиця Панянка, 19, де представники громади, дайте я зачитаю, громади в кількості 53 чоловік вислухали представників забудовника про комплекс робіт з реконструкції та одноголосно дали згоду на проведення робіт з врахування своїх пропозицій, протокол додається. Але деякі люди з меркантильних політичних міркувань підбурюють людей. Дайте дочитати. Дайте дочитати. Ну це ж не я писав. Там людина є, яка писала. Це нормально. Я вам зачитаю вдруг. Гроші роблять все. Я розповідаю від забудову. Ми просимо вас, як Народну раду міста Полтави, перевірити наявність всіх дозвільних документів у забудовника та дати відповідь громаді у легітимності проведення робіт з реконструкції заправки за адресою Панянка, 19. Голова громадських слухань Скубій, секретар Шпіка. Тепер, для того, щоб у цьому питанні розібратися, ми пройшли всі інстанції, взяли всі, які є документи, дозвільні. Дозвільні ні одного документа, щоб заперечували, немає. Пішов я в облдержадміністрацію, послідній взяв лист. Цей лист від 29.04.15 року. Що дає обласна державна? Департамент з питань нафтового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Копія ПВГП «Автотранс» про надходження звернень і зауважень щодо отримання дозволу на викиди із стаціонарного джерела. Повідомляю, що з дати публікації в газеті «Зоря Полтавщини» номер 40-41 від 27 березня 2015 року заяви про намір ПГВ «Автотранс» отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря від стаціонарних джерел, реконструйований автогазозаправний пункт за адресою міста Полтава, вулиці Панянка, 19, до відділу роботи із зверненнями громадян, апарату облдержадміністрації, департаменту інформаційної діяльності та комунікації громадської організації, облдержадміністрації звернень і зауважень від громадської організації та окремих громадян не надходило. Перший заступник департаменту Варчик. Далі. Є протокол тих слухань. Далі, сьогодні, вже по цим слідам, заходимо, я сам не заходжу, три представники із Народної ради, заходимо до Вадімова, кажемо, є заперечення які-небудь по цій заправці? Нема ніяких. Заходимо до Тригубова, земельні ресурси. Є заперечення по цій заправці? Немає ніяких. Оце я вам доповів, а тепер вирішуйте, що ви будете. По цим документам, які ми перевірили, ви просто перевіряли, ні одного заперечення із дозвільних організацій немає. Шановні друзі, я знаю пане Дащенка, як чесно і порядок. Я вам все відповів, те, що мене попросили, я все дуже добре, що ви сюди прийшли, я дуже вам вдячний. Не забійте фотки. Хвилинку. Тамара Васильовна, та підійшіть їх. Тамара Васильовна, я вас я зрозумів. Ви отримаєте лист від нас, і ми вас попросимо перевірити відповідність документів. Не тих, які дав Київ, а інші. І саме перше, ви як представник, я в курсі, вже Полтава видає. Уже доповідає. Громадські слухання вважаються проведеними, якщо не перше, що ми наше звернення буде. Я говорю, і хай люди знають, буде направлено
відповідні компетентні органи про те, що це звернення було сфальсифіковане. Жоден мешканець, який живе 5, 10, 15, 20 Саша, метрів. Саша, ви не дали ось, дали не знаю. Протокол, дали все. Я там не був. І написали письмо. Це одна хата, ще ви що мєліті, взагалі? Доповідає далі. Люди, які жили біля автогазозаправного пункту, не були запрошені. Це ми до вас звернемося, щоб ви оцінили якість того протоколу. Друге, якщо громада не знаходить згоди, хоча б один, ну був би один русін, це було плювати. А якщо такі бабушки не хочуть, і ті мешканці не хочуть, де отакі дітки є, то тоді флин. Тоді я дивлюся, немає. 30 метрів, це до вас іграти не дає. Це прохідна завода. 10 метрів. Проголосувало 12. Так, ребята, ви продали, понимаете, ви продали. Ні, свиняти, понимаете? Та що ви мєліки? А ти не пригай. Я не понял. Тому, шановні друзі, Галина.